Шановні, вітаю вас. Починаю свій сегмент ефіру. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми – вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Шановні, ми збираємо на літак для сил протиповітряної оборони. В нинішньому контексті це справді дуже важливо. А ось я додатково буду консультуватися з екіпажами, які працюватимуть на цьому літаку, і з тим, щоб було зрозуміло, яким чином, власне, здійснити їхню власну безпеку. А як один з варіантів, я бачу те, що такий літак полюватиме за російськими дронами-розвідниками. А оскільки саме ці безпілотники наводять російські ракети на ціль. І це буде наш внесок з вами в посилення сил протиповітряної оборони України. Долучайтеся, реквізити в описі до цього відео. І, звісно, приховувати не буду, тональність у нас з вами, очевидно, мінорна. Втрата пілота, кожен з яких для країни на вагу золота. Ви вже пробачте мені, будь ласка, цей такий професійний цинізм, мабуть, так? Тому що, звісно, за дужками, в принципі, цінність людського життя – це перше. А по-друге, втрата пілота – втрата дорогоцінного винищувача, за який, буквально билася вся країна, щоб Україна отримала F-16. Билися на всіх рівнях, правда. Ну, далі, відставка командувача повітряних сил, що теж є маркером, невеселим, будемо так говорити. Ворог тисне і на фронті, дуже складна ситуація, Покровський напрямок, Карлівка. Ну, одним словом, приводів для радощів у нас не так багато, і це не вперше. По суті справи, ми живемо в цій інформаційній синусоїді з вами з 2014 року, правда? Нація живе в стані війни вже тривалий час, а крім того, існує те, що називають внутрішнім фронтом. І ми з вами про це часто говоримо. Ну, тому що, знаєте, як я кажу, на нашому з вами прикладі, якщо ми зібрали кілька мільйонів, а десь вкрали кілька мільярдів, ну, зрозуміло, що за такого балансу вибудовувати міцну оборону досить важко. Тому так, справді, країна воює на два фронти. І загалом у цій війні переможе той, хто, незважаючи на всю цю інформаційну синусоїду, в якій ми з вами живемо. Сьогодні може бути перемога, завтра може бути трагедія, потім знову перемога. Хто збереже тверезий погляд на ситуацію і збереже сили продовжувати боротьбу, той, власне, і переможе. Ми починаємо з внутрішнього фронту. На зв'язку з нами зараз Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензор.нет», членкиня антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Тетяно, вітаю в ефірі. Добрий вечір. Вітаю. А ми будемо говорити сьогодні і про ситуацію в НАБУ, але я почну дещо з іншого. Тетяно, я в твоїй колонці прочитав такий сарказм неприхований абсолютно. Я зацитую. Через загибель Олексія Меся і обговорення малинових мільйонів голови Антимонопольного комітету України, якого ніхто не збирається звільняти, але якому допомагає адвокат з колишньої контори Татарова, загубилась одна важлива подія. Про цю подію ми будемо говорити, але я думаю, що і ці дві варто все ж таки розшифрувати. Цілком очевидно, що мова йде про Павла Кириленка, якого підозрюють у незаконному збагаченні. Це голова Антимонопольного комітету України, який вніс заставу, і, здається, 30 мільйонів, якщо я не помиляюсь. І питання наступне, Тетяно. Справді вважаєш, що Кириленко після всього цього залишиться на посаді? Дмитро, на жаль, питала в народних депутатів, тому що мало було б розглянутися це питання, і в них, на жаль, теж була така саркастична реакція, як і в мене, тому що попри те, що всі розуміють, що це такий кейс, коли не те, що треба доводити складну економічну схему чи ще щось, а тут таке дуже прозоре незаконне збагачення, і попри це ми бачили всю цю історію, як навіть ВАКС не дуже поспішав її розглядати, хоча було лише 72 години на обрання запобіжного заходу. Натомість це вже стягнулося на 3 тижні, якщо не помиляюсь. Ми вперше не побачили трансляцію на прохання адвокатів з досить дивною
Причиною, тому що, вибачте, поряд з Криленком падали якісь там осколки снарядів. Біля всіх нас нічого не падає, вочевидь, тільки біля Кириленка, така от важлива людина. І все це, ну, дійсно створило таке враження, що ніхто не збирається звільняти цю людину. І найбільше це тригерить, наприклад, в контексті того, що в нас є історія Кириленка, в нас є абсолютно зашкварні історії з Міністерством енергетики, де є вже дві підозри в корупційних справах, є, ну, абсолютно іноді безглузді заяви міністра, іноді абсолютно неправдиві заяви міністра, як у випадку, коли він приховував аварії на південно-українській атомній станції, хоча, ну, можна було чесно сказати, що вийшло стану певне обладнання через спеку або через якісь там прорахунки, розуміючи навантаження, напевно, всі би зрозуміли, але чомусь вирішили поширити брехню. І от попри це навіть Галущенко не приходить в парламент звітувати, але натомість ми дізнаємося вчора ввечері. Спасибі, що тільки поки що з посиланням на джерела, а про те, що на ставці головнокомандувача вирішили звільняти голову управління Укренерго Володимира Кудрицького. В цьому контексті це, звісно, все виглядає дуже-дуже некрасиво і, ну, створює враження, що все в державі йде в якомусь не тому напрямку. Але ж це якось треба буде пояснювати суспільству, та? Тобто є високопосадовець, якого підозрюють у незаконному збагаченні. От щонайменше західні практики, практики цивілізованих країн, це щонайменше ця людина має бути відстороненою від посади на час розслідування, ну, тобто, і логічно, суду. Щоб ми почули заяву, що якраз Кириленко має написати заяву за власним бажанням. І це було б абсолютно обґрунтовано. Причому Принаймні. Почути це ми мали ще після виходу сюжету схем, а не Принаймні. після того, як нам принесло підозру. Принаймні, на період слідства і судового процесу. Так, а вже буде вердикт суду, там буде зрозуміло, що як, що і до чого. Ну, тобто, це ж треба буде якось пояснити суспільству, що історія з так званим малиновим збагаченням, там на багато мільйонів, ну, ось, і особа залишається на високій посаді. Чи таких пояснень ми вже не потребуємо? Ну, насправді, взагалі, оці малинові пояснення, це насправді найкраще свідчення абсолютної неповаги до суспільства, тому що, наприклад, ну, я розумію, що не всі українці зараз затяті дачники, да, але, ну, більшість з них вони можуть розуміти, скільки можна вирощувати малини, якщо це на якийсь там парниковий бізнес, не гектари малини, і коли їм розповідають про 300 тисяч зароблених на баночках малини, ну, це теж очевидно брехня. Да? Там Ніколов намагався перерахувати це по, як я сказала, на тарифу, да, він там десь подивився, що можна з куща брати 3 кілограми. Я його жорстко потрола, сказала, ну, ти оптиміст, звісно, я тут 200 грам збираю і ні, вважаю слухайте, тепер тут коли мова йде в таких справах, треба це все на 10 множити, ну, щоб так, напевно, з запасом і значним брати. От тому, от, власне, вже навіть оця історія з малиновим бізнесом, вона про неповагу до суспільства. А те, що оприлюднили представники САП в суді, коли, ну, вони просто показали, що людина відверто готувалася до того, щоб брехати в суді. А його готували адвокати, його готувала одна з суддів Печерського суду, як правильно давати свідчення, як знищувати докази. І після цього всього, ну, щодо людини взагалі немає жодного коментаря влади вже котрий тиждень. Але всіх чомусь вважають якимись ідіотами. Ну, це вперше. Так, але тих, кого вважають ідіотами, все ж таки на це реагують. Ну, хоча б в інформаційному просторі, щонайменше. Тепер щодо ситуації в НАБУ. Це такий був світоч, бастіон, так би мовити, щодо якого багато людей ще мали довіру, що можна боротися з масштабними корупційними схемами, маючи цей інструмент. Ну, якщо суспільство має цей інструмент, і не лише НАБУ, а й спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Не так давно в самому НАБУ вибухнув скандал, пов'язаний із ймовірним зливом інформації про розслідування, яке стосувалося великого будівництва. І цього тижня відбулася дисциплінарна комісія НАБУ. Що вона вирішила? Вона вирішила, що це не справа про виток. Просто я нагадаю трохи історію, що в момент, коли інформацію про ці витоки там прирівнювали ЦПК,
Оприлюднили журналісти, був ціле розслідування Бігус про те, хто зливав Голіку, негласному керівнику великого будівництва, інформацію про слідство щодо нього НАБУ. Тоді ЦПК вимагало звільнити Углаву не в рамках слідчих дій, а за службовим розслідуванням. І тоді Семен Кривонос на вимоги депутатів пояснив, що у мене є по витоку кримінальне провадження, і пояснив свою логіку, тому що в рамках кримінального провадження буде суттєвіше покарання, але є ще там кілька кейсів, і щодо них буде службове розслідування. Це, власне кажучи, стосувалося тиску на детективів, викривачів. От, власне, в цьому кейсі було засідання минулого тижня вже в стані дисциплінарної комісії, і вони чотирма голосами вирішили, що Углава в цьому кейсі винен. Але їхні рекомендації були не досить жорсткими. Лише одна людина проголосувала за звільнення, а двоє за Догану і один утримався. Тобто зараз протягом кількох наступних днів, вже думаю, з наступного тижня Семен Кривонос, власне кажучи, має одноосібно ухвалити рішення. Ну і це, в принципі, завжди за ним це було би рішення за директором НАБУ. А щодо того, які ж заходів вживати щодо свого заступника. Водночас ситуація розвивалася далі, і вже НАЗК зайнялася справою самого Семена Кривоноса. От в чому там суть цієї історії? Суть цієї історії, ну, зараз буду тобі розказувати якісь офрек уривки, які там вдалося мені дізнатися в НАБУ. Ну і, власне кажучи, ми можемо це потім пропускати за тим, що сам Углава написав в своєму Фейсбуці. Значить, Углава подав спочатку на дисциплінарку, а потім, коли вона і до суду, по-моєму, а коли вони відмовились, то вже на НАЗК, заяву про певний конфлікт інтересів у Семена Кривоноса, що він не може об'єктивно виносити рішення щодо його подальшої долі, тому що він має конфлікт інтересів, тому що він там на нього здійснюється певний тиск. І наскільки я розумію, те, що я чула від своїх співрозмовниках в різних структурах, значить, йдеться про якісь телефонні записи, де Семен Кривонос начебто визнає, що ну, якісь прямих доказів проти Углави немає, але під спільним тиском він муситиме його звільнити. От, власне кажучи, наскільки я розумію, саме оця розмова і стала приводом того, що Углава звернувся до НАЗК. Тобто, таким чином, може бути підважена легітимність рішення Семена Кривоноса щодо звільнення Углави? Я думаю, на це воно і розраховано, тому що з того, що я чула, і те, що можна було би назвати версією Углави щодо цього кейсу, да, що от його, що є умовно така війна між, ну, скажімо, ним як представником якоїсь там старої формації в НАБУ і новими очільниками, спочатку йшлося тільки про очільника САП, тепер чомусь в цій парадигмі з'явився і очільник НАБУ Семен Кривонос, що ось ці люди, розуміючи, наскільки він добре обізнаний в суті справ, що Семен не такий сильний в якихось юридичних аспектах, що Клименко хоче мати однозначний вплив на всю ситуацію. Ось вони намагаються викинути такого хорошого гізо у главу. Ну і якщо вже цитувати колонку Драго Коса, яка, вочевидь, написана з позиції Углави, ну, така от, що Углава у нас прям душа НАБУ. Хоча, якщо нагадати, взагалі, що починався цей скандал до того, як вилилась історія про Голіка, то він починався з того, що за останні роки Углава не просто більше 10 років у нас безмінний заступник голови НАБУ і, в принципі, немає якогось терміну, на який людина може обиратися на цю посаду, але на те, що Углава на себе сконцентрував дуже багато повноважень НАБУ, і фактично, ну, при тому, що там є реальний очільник, ну, є великі сумніви, хто насправді очолює цей орган. Хоча щодо нього, ну, і в чому конфлікт, тому що щодо Углави не застосовується ні процедура виборності, ні якісь інших там контролів. Я додам лише кілька слів, що Юрій Голік, а ім'я якого щойно прозвучало, це фігурант справи про велике будівництво. І, власне кажучи, йдеться про те, що
І в цій справі і було злито інформацію, ну, якою попередили фігурантів, я так розумію. А що далі? Mm-hmm. Відомо, що НАБУ – це незалежний орган. Що далі? Хто тепер має проводити розслідування всередині самого НАБУ, щоб з'ясувати, що там відбувається, хто винен і кого треба відправляти у відставку? Ну, власне кажучи, воно і відбувається зараз після певної наради, і слідчі дії, і це службове розслідування. А є внутрішні органи в контролю в НАБУ, так само, як є в інших міністерствах ці внутрішні органи контролю, і вони вивчають, ну, наскільки, скажімо так, наскільки здоровий всередині організм. Да? А оцей організм, так? Це те, що було такою нашою надією, можна сказати, суспільною, я маю на увазі. Ну, принаймні, багато людей на це сподівалося, що НАБУ справді стане по-справжньому такою серйозною антикорупційною структурою. В умовах такої внутрішньої війни він взагалі функціонально здатен працювати? Ну, коли йде війна між керівником і його заступником? Ну, тут давайте якби повернемося до першопричини всього цього скандалу і історії з тим, що взагалі це одиночний кейс, да, коли там хтось, ну, навіть не будемо говорити, що це Углава, тому що ми поки що говоримо тільки про дисциплінарку в кейсі, де Углава тиснув на детектива, да, ми ще не знаємо, чим завершиться розслідування щодо витоків інформації, але важливо зрозуміти одну просту річ. Чи це одиночний кейс, коли зливали тільки Голіку, як особливо важливому якомусь персонажу, чи взагалі це стало якоюсь щоденною практикою для НАБУ, так, коли матеріали кримінальних проваджень зливаються фігурантам, тому що, ну, це найбільш важливо. Ми зараз слухаємо таку дуже дивну дискусію, там, типу, і вона нав'язується насправді косом, що мені дуже прикро, що є одна громадська організація, і ми маємо з цим читати, що ця громадська організація – Центр протидії корупції, яка хоче мати монополію на злив матеріалів справ. Знаєте, це трошки різні історії, коли матеріали справ зливаються журналістам. Вони зливаються, як правило, без виходів, коли самі детективи або представники НАБУ або інших правоохоронних органів розуміють, що справа далі не поїде, їй потрібен суспільний розголос. І зовсім інша справа, коли про те, що в тебе будуть обшуки, а про те, що до тебе є ухвала про обшуки, повідомляють фігурантам самих кримінальних проваджень. Це зовсім різні кейси. Тому що, ну, якщо в одному, ну, можна говорити там про неправильність, да, зливу журналістам, що це певний тиск на особу, це якась шкода її репутації, але шкода репутації і, ну, якби завідоме перешкоджання розслідуванню, ну, це трошки різні речі, прям дуже сильно різні речі. Я думаю, його треба зрозуміти, наскільки це взагалі для НАБУ стало щоденною практикою. Я думаю, що шкодою, найбільшою шкодою репутації для наших антикорупційних структур є відсутність високопосадових корупціонерів за ґратами. Ну, я розумію, що це питання не лише до НАБУ і не лише до САП. Тут має велике значення робота Вищого антикорупційного суду. Але я кажу зараз про всю систему загалом. Так? А Тетяно, можеш розшифрувати, що саме розслідує НАЗК щодо конфлікту інтересів у керівника НАБУ Семена Кривоноса? От, власне, так розумію, що це і є оце факт цієї розмови, скоріше за все, між Углавою і Кривоносом, де Кривонос, можливо, щось йому там каже про те, що є якийсь суспільний тиск, і в рамках цього суспільного тиску він мушений буде звільнити Углаву. А ця розмова... Тобто це не йдеться про розслідування якихось незаконного способу життя, там, да, там незаконного збагачення, ну, тобто способу життя, да, те, що ми звикли чути про народних депутатів. Ні. Це йдеться про такий невеличкий кейс, коли фактично заступник голови НАЗК, голови НАБУ звернувся до НАЗК, щоб ну, фактично підважити позицію в Кривоноса в ухваленні певного рішення. А ця розмова була записана приховано, я не помиляюсь? Я, чесно кажучи, не можу тобі сказати, ну, напевно, з мого боку, не. Тобто я знаю таку інформацію, що є от, начебто така розмова, да? Чи вона була записана, чи вона була просто переказана в рамках звернення Углави, я не можу сказати. Окей, що далі, як буде вирішуватися цей конфлікт?
Як це може вирішитись на ЗК, і чи буде якийсь припис на ЗК, щоб не виносили рішення щодо Углави? Чесно кажучи, я не знайомилась з процедурою цього, тому що це вперше, здається, така історія. Тому мені важко сказати, але ну, наскільки я знаю, то в принципі все одно рішення по Углаві має бути ухвалено в найближчий час. Найближчий час. Сумний голос у тебе, Тетяно, реально. Що ти думаєш стосовно, в принципі, роботи НАБУ і які у нас шанси і варіанти? Ми починали з іншої розмови, там, де теж є підозра в незаконному збагаченні. Які шанси на те, що ця структура виконуватиме ефективно покладені на неї обов'язки? Це ж не приватна справа людей, які хочуть, займаються, чи не хочуть, не займаються, так? А з цілком конкретною метою у нас створювалася вся ця антикорупційна інфраструктура. Ну, власне кажучи, в цьому і проблема, да? Тому що дуже довгий період часу, навіть не маючи якихось дуже швидких результатів, ми пам'ятаємо, що той самий перший кейс Розенблата з розпіареною історією з агентом Катериною, яка так класно його розвела, він досі триває і ще, в принципі, немає рішення в цій справі. Тобто суспільство теж було певною чиною перегріте в очікуваннях дуже швидких успіхів від НАБУ, і НАБУ дуже часто показувало якісь кейси, напевно, щоб показати свою успішність, і, можливо, трохи зарано про них говорило. Можливо, не зарано, і їх треба було засвідчувати, щоб фігуранти не пробували чинити якийсь тиск, але. От ми зараз від того, що там десь поспішили, десь раніше попіарились, десь немає швидких результатів, ми переходимо зовсім в іншу частину історії, коли НАБУ опиняється під загрозою перетворитися на такий самий орган, як і інші органи, да, які в свідомості українців були пошкоджені, власне кажучи, певною недоброчесністю працівників, які або порушували кримінальне провадження за гроші, або зливали матеріали проваджень за гроші. І звісно, що отака історія, вона дуже сильно підриває довіру. Ну, отут ключові слова, що НАБУ ризикує перетворитися на такий самий орган. Який саме такий самий орган? Ну, нам же це все достеменно відомо, так? Багато років живемо в Україні, все бачили, все чули. І не для того, щоб НАБУ, до речі, з непоганими бюджетами, між іншим, під час війни перетворилося на такий самий орган, його було створено. І знаєш, Тетяно, це можливо Ну, емоційно, та ти хочеш щось додати? я хочу додати, я просто говорила там, їм дуже давно не індексують зарплату, тобто в них вже не та дуже-дуже крута зарплата, яка була там на момент створення. І через це вони дуже часто втрачають кадрів. Ну, я вже не буду згадувати про втрату Кролевецької і Калужинського, який пішов. І це треба було розуміти, що якщо в Кролевецької там було власне бачення розвитку подальшого кар'єри, то в Калужинського це був якраз початок отого конфлікту з групою Углави, і десь оце все, що починалося рік назад, воно зрештою вилилось в цю ситуацію зараз. Я чомусь згадав, що свого часу керівник НАБУ Артем Ситник теж фігурував в реєстрі корупціонерів. Пам'ятаєш ту історію? Так, я пам'ятаю цю історію. Я так розумію, що далі того реєстру нічого історія нікуди не зайшла. Так, але ми просто говоримо, що люди на таких посадах мають бути з бездоганною репутацією. Насправді у мене таке відчуття, що коли ми бачимо, ну, якісь протистояння в даному разі, коли є конфлікт між керівником НАБУ і його заступником. Знаєш, от ніби якісь персонажі нас всіх оптом беруть в заручники. І ми вже думаємо не над тим, як держава бореться з корупцією, так? А в принципі, що там у них всередині відбувається. Ну, на жаль, на сьогодні ситуація є такою. Які ризики, дуже коротко скажи, будь ласка, які ти вбачаєш ризики, що НАБУ на цьому етапі нашої історії не виявиться ефективною структурою, яка здатна боротися із топ-корупцією на вищих ешелонах.
Насправді зараз головне, я думаю, те, що має бути для НАБУ, це те, щоб воно залишилося таким, як його створювало, да, коли існує максимальна незалежність детектива, і саме від нього залежить, як і тими розслідування, що на нього не може бути тиску когось з керівників, не може бути там вказівок, що тут ми розслідуємо, а тут ми рибу загортаємо. Да? І звісно, щоб не було, власне кажучи, щоб ефективно справді діяв механізм перевірки того, наскільки збагачуються законно чи незаконно детективи НАБУ, тому що ми можемо згадати, власне кажучи, сам конкурс на директора НАБУ, коли там було дуже багато співробітників НАБУ, і на стадії співбесіди нам відкрився просто якийсь портал в пекло. Тому що ми зрозуміли, що навіть детективи НАБУ або якісь інші представники та цього органу, вони не можуть нормально пояснити, звідки вони отримали певні статки. Тому, відповідно, ось цей внутрішній контроль в НАБУ, він має працювати максимально ефективно, щоб цей орган залишався дієздатним і Тетяно, реалізовував те, що від нього хоче суспільство. дякую. Хоча ми Власне всі кажучи, чудово, боротьбу з корупцією. розуміємо, що коли одна й та сама структура сама себе контролює, ну це досить часто не дає бажаних результатів, як на мене. Ось Ну, в і даному випадку, да, ми бачили прям конкретний приклад, що, на так, жаль, немає результатів. Ну і зараз у абсолютно. них там є ще інша проблема. Наскільки я знаю, в них там Тетяно, новини почалась мають іти вже така в ефірі. епідемія написання доносів один на одного детективів, що теж не дуже добре свідчить про стан колективу. Ну так, це нестабільна структура, коли вона сама себе контролює. Ну просто нестабільна, так? А ось, і я думаю, що рано чи пізно наступає момент нашого колективного розуму, коли ми самі собі говоримо про те, що ну якийсь час можна всіх дурити, ну але може досить. Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензорнет», членкиня антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.